Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на стартовий поєдинок туру в рамках дивізіону «Бронз». Зустрічаються «Golden State» та «FK Destruction», команди, які знаходяться на різних полюсах турнірної таблиці. «Golden State» не перемагає вже 4 поєдинки поспіль, а тут ще й наступний суперник, дуже потужний «Destruction», незважаючи на свій статус дебютантів, поки ще не поступалися на нашому турнірі, тільки одного разу зіграли в нічию. Ну і, власне, сьогодні, звісно, Destruction намагатиметься взяти максимум, підтвердити свій статус фаворита. Все-таки ця команда змагається за високі місця у Golden State. Відповідно, тільки 4 бали в активі, і команда на дні турнірної таблиці перебуває. Про останні результати кожного із колективів ми ще поговоримо. Зараз в атаці Golden State. Немає удару. Зараз з розвороту пробиває. Двічі поспіль розстрілює голкіпера у цій ситуації Тимофій Тітовський, але воротар Destruction виходить переможцем із цієї дуелі. Давайте до складів команд будемо переходити. Отже, Golden State. Номінальні господарі у жовто-синіх кольорах. В воротах перший номер Сергій Леонтович, польові гравці. 13-й Олександр Грищенко, 8-й Юрій Завірюха, 55-й Борис Кепкал, 69-й Віктор Ковриженко, 23-й Ігор Онищенко, 17-й Максим Соцький, 99-й Тимофій Тітовський, 2-й Євгеній Федотов і 3-й Олександр Шинкарюк. ФК Destruction – номінальні гості в такому складі. Номер 26-й Рамал Ахмедов, 12-й Олег Волошин, 10-й Ігор Глущенко, 20-й Владислав Денісов, номер 13-й Юрій Дорошенко, 23-й Дмитро Зінченко, 7-й номер капітан команди Владислав Олексюк, 28-й Олександр Потерайло, 75-й Артем Рудий, 11-й Ростислав Федоров, 31-й Стефан Циценіовський, номер 4-й Ігор Штомпель і 17-й Дмитро Штомпель. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, і давайте відразу ж поставимо лайк на підтримку обох команд. Традиційно чимала армія вболівальників стежить за матчами ФК Destruction, тому не шкодуйте вподобайок для своїх улюбленців. Golden State теж підтримуйте лайками. Ну а хто не підписався з якихось причин на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, обов'язково це зробіть, аби наживо стежити за усіма поєдинками своїх улюблених команд. Аут на чужій половині поля будуть розігрувати представники Destruction. Глущенко. Глущенко не зумів обстукатися у стіночку з партнером. Контратака. Вихід віч на віч. До речі, небезпечними атаками огризається на початку цього протистояння команда у жовто-синіх кольорах. Олександр Грищенко у попередньому епізоді не зумів, щоправда, реалізувати вихід віч на віч. Так, стосовно останніх поєдинків кожної з команд, про Golden State ми згадали, що 4 матчі поспіль цей колектив не перемагає. Минулого вікенду, зокрема, жовто-сині поступилися Брукліну з рахунком 1-2. У Destruction була нервова мінімальна перемога з рахунком 3-2 над Friends Team. Вели 3-0, але ще хвилин за 10 до фінального свистка Friends Team пішов в атаку з п'ятим польовим, і як потім після матчу зізнавався тренер ФК Destruction, поки що важко його підопічним захищатися проти п'яти польових. Ну і зрештою Friends Team скоротив своє відставання до мінімуму, там просто дива в рамці творив Олександр Потерайло. Сьогодні, до речі, немає Потерайла, він присутній у заявці, але в рамці воріт інший голкіпер. На лаві для запасних теж я особисто не бачу Олександра Потерайла. Це може бути дуже вагома втрата, але поки що в атаці перебуває Destruction. Штомпель, щоправда, втратив м'яч. Проривається Христич. Даруйте, це не Христич, це Грищенко. Зіграв він на Ковриженка.
аут неправильно виконали, жовто-синім. Тож тепер з-за бокової лінії будуть розігрувати м'яч представники Distraction. Самотужки проривається 20-й номер Distraction якось дуже легко. Наче на велосипеді втік від усіх своїх суперників Денисов. Ковриженко. М'яч перехопив. Кепкал. Кепкал назад повертає на Леонтовича. Глущенко. Знову Денісов сам намагається втекти від усіх суперників. Цього разу цей трюк не пройшов. Кепкал. Кепкал пробиває, влучає в опонента. Кепкал має ще одну можливість і забиває. Кепкал. Гарматний удар під поперечину. Ось, власне, і Golden State показує зуби. На 7-й хвилині забиває Борис Кепкал. Дуже багато свободи отримав Кепкал. Перед чужим штрафним якось пасивно у захисті діяли представники Distraction, за що, власне, і поплатилися пропущеним м'ячем. Рудий. Дмитро Штомпель. Штомпель, проривається Штомпель. А тут порушення правил. Два порушення правил фіксується, два фоли у пасиві Golden State. Підводиться Дмитро Штомпель, на щастя, все гаразд із одним із лідерів ФК Distraction. Глущенко біля м'яча. Глущенко пробиває. У стінку влучає, а Леонтович навіть не дозволяє м'ячу вийти за лицеву. Не дозволяє він супернику заробити корнер. Федотов. Федотов назад повертає на Тимофія Тітовського. Так, неочікувано Golden State відкриває рахунок у цьому матчі. І тим самим зводить на нівець, як на мене, будь-які розмови про фаворитизм Distraction. Непростий поєдинок сьогодні очікується на номінальних гостей. Ще раз нагадаю, що дебютанти нашої першості поки ще не програвали на теренах Street Football Challenge Київ. Глущенко. Глущенко зіграв на Штомпеля. Штомпель все ж таки не зумів зупинити м'яч. Не зумів зберегти його в межах поля. Федотов. Невдалий довгий пас на чужу половину поля. Перехоплення від Golden State. І ще один дальній удар. Кутовий буде на користь жовто-синіх, рикошет. Там був після удару 7-го номера Вадима Свириденка. Леонтович грає на виході. Глущенко, Глущенко закидає м'яч. За комірець Леонтовичу там залишався страхувати і Тітовський порожню рамку, і Свириденко, але вступати у гру їм не довелося, оскільки над поперечною м'яч пролетів. Зараз ще один фол, так? Жовта картка буде. Так, зараз з'ясуємо, хто там саме фолив. Це третє порушення правил у пасиві Golden State. 10-та хвилина триває у першому таймі. Ще один небезпечний стандарт. Цього разу розігрують його представники Distraction. Не виходить удар у Глущенка.
Так, Федотов, от хто підкотився ззаду під суперника і отримав жовту картку. Соцький закриває м'яч корпусом і проти нього все-таки фолить, це Циніовський. Так, ось, власне, і звичні пристрасті для будь-якого поєдинку в дивізіоні «Бронз». Шалена інтрига, зазвичай у кожному матчі дуже напруженими виходять поєдинки саме в цій лізі. Ну і емоції відповідні. Golden State має момент, Тітовський, ще одна спроба. І все-таки не забиває Тітовський, там ще Свириденко поруч був. 2-0 вихід, не вдається реалізувати жовто-синім. А ось і другий гол. Федотов забиває 2-0, і це схоже уже на нокдаун для Destruction. В такій ситуації на нашому турнірі Destruction ще не опинявся. Golden State поки що проводить видатний поєдинок, принаймні перший тайм так точно. На 12-й хвилині вдається подвоїти свою перевагу жовто-синім. Ще одне порушення правил, і це вже четвертий фол у пасиві Golden State. Штомполь пробиває на місці Леон Тобич. Штомпель. Проти нього щільно грає Шинкарюк і все-таки зумів заблокувати цей удар із небезпечної позиції. Штомпель залишає м'яч на Денісова. Глущенко намагався прорватися по правому флангу, але в захисті поки безпомилково діють представники Golden State у цьому матчі. Кепкал. Кепкал аут виконуватиме. Розігрує він із партнером. Зараз момент у Ковриженка. Удар заблоковано. Штомпель намагається втекти від Ковриженка. І удар ще спромігся виконати в такій непростій ситуації Ігор Штомпель. Леонтович на місці. Ковриженко випускає м'яч за бокову. Штомпель, Денісов, Глущенко віддає передачу на Дмитра Штомпеля праворуч, Штомпель не обігрує суперника, і можливість для контратаки, Грищенко набирає швидкість, Грищенко віддає на Ковриженка, але браво, Глущенко встигає повернутися, вибиває він на кутовий, і зараз Golden State бере тайм-аут.
Повернулася команда на поле, 5,5 хвилин ще залишається до завершення першого тайму. Зараз яка помилка? Штомпель, вихід від Чунавіч не реалізовує Дмитро Штомпель. Свириденко не зумів втекти від Штомпеля у цій ситуації. Свириденко. Свириденко. Там вдало на виході зіграв голкіпер Дистракшн. І удар від Соцького. Удар неточний, але поки що перший тайм просто блискуче складається для Golden State. Максимально неочікуваний результат. Все-таки явним фаворитом до старту гри виглядав Дистракшн. Зараз Федотов проривається. Федотов завдав удару, але воротар на місці. Леонтович не зміг зачепитися за м'яч Федотов. Зараз пауза у нашому поєдинку, уже Дистракшн бере тайм-аут. Так, команди повернулися на поле, і Golden State тим часом уже вп'яте сфолив. Максимально обережно команді слід дограти. Ось такий майже ідеальний перший тайм, звісно, не хотілося би псувати 10-метровим ударом. Представники Golden State. Федотов. Федотов зіграв на Тітовського. Перехоплює м'яч Глущенко. Глущенко підключає партнера, це Циніовський. Даруйте, це був Федоров, все ж таки 11-й номер, не 31-й, кутовий буде на користь Дистракшн. Трішки більше 2 хвилин залишається до кінця першого тайму. Кепкал. Кепкал вибиває за бокову. Денісов.
Тут Шинкарюк вдало грає проти Глущенка. І зараз подивіться, що робить Кепкала, якби забив. Це однозначно був би не просто гол туру, мені здається, гол сезону. Красиво п'ятою намагався переправити м'яч Кепкал в такому собі стилі Скорпіона. Але Закомірець не пустив собі м'яч. Голкіпер Дистракшн. Швидко розпочати контратаку не вдалося. Воротарів номінальних гостей. Ну і поки що дійсно нервово для Дистракшн складається цей поєдинок. А ось і шостий фол. Кепкал не встигає за Артемом Рудим. І на передостанній хвилині першого тайму отримують право на 10-метровий удар. Представники Дистракшн, ось він, шанс скоротити відставання в рахунку до мінімуму. Ще перед перервою. Глущенко пробиватиме. Глущенко проти Леонтовича. Глущенко на силу пробиває, але Леонтович тягне цей удар. Леонтович зберігає рахунок 2-0. Зараз удар з розвороту 2-1. Все-таки Дистракшн забиває. Так, Денісов відзначається результативною передачею, забиває Ростислав Федоров. І все-таки перед перервою Дистракшн забиває. Дуже важливий гол. Остання хвилина пішла в першому таймі в атаці Дистракшн. Намагається команда ще й нічию вирвати за підсумками першого тайму, але втрата від Глущенка. Спроба контратаки. Кепкал. Кепкал не зумів Рудого обіграти. Денісов пробуває, Леонтович на місці, відбивається Golden State. Секунд ще залишається у Дистракшн. Достатньо часу для повноцінної атаки. Денісов! 2-2. А ось і 2-2. Забиває 20-й номер. Гол плюс асист наприкінці першого тайму оформлює Владислав Денісов. І організовує камбек для своєї команди. Отже, 2-2. Перший тайм завершено камбеком від ФК Дистракшн. І очікуємо, що нам подарує друга половина цієї зустрічі.
Розпочинається другий тайм. У стартовому поєдинку туру в дивізіоні «Бронз» Golden State проти Destruction наразі маємо нічию 2-2. От, власне, те, про що я говорив ще на початку цього поєдинку. У дивізіоні «Бронз» можливо все. Шалені камбеки, напруга до останніх секунд – все це ледь не в кожному матчі. У цій лізі ми спостерігаємо. І по ходу першого тайму за якісь лічені хвилини, менше 90 секунд, знадобилося Destruction, щоб відігратися з 0-2. Майже ідеальний перший тайм провели жовто-сині, але наприкінці першої половини втратили перевагу в рахунку доволі комфортну. Ось такий подвійний гандикап для номінальних господарів. Спершу організували Борис Кепкал та Євгеній Федотов. У Destruction героєм камбеку став Владислав Денісов. Спершу він асистував на Ростислава Федорова, а потім і сам забив після красивого індивідуального проходу. І, зрештою, чекаємо, що нам подарує друга половина. Команди точно не мають наміру зупинятися. Зараз тільки давайте кілька слів загалом про програму туру у дивізіоні «Бронз». Сьогодні до завершення недільного ігрового дня ми будемо спостерігати винятково за матчами цієї ліги. Загалом 6 поєдинків у цьому турі заплановано у дивізіоні «Бронз». Зокрема, наступний поєдинок – «Святош» проти «Сокола». Цей матч у нас розпочнеться вже зовсім незабаром, відразу по завершенню протистояння «Golden State» та «Destruction». О 15:10 за розкладом МФК «Дженералс» поміряється силами з українською бронетехнікою. Зустрінуться сусіди по турнірній таблиці. О 16:05 «Вінцет» зіграє проти «Земана». 17:00 КМВ «Бруклін». І о 18:00, а зараз Ковриженко відправляє м'яч у сітку. Так, Ковриженко забиває, але, можливо, цей гол ще не буде зараховано. Вимагають перегляду вару представники Destruction. Апелювали з приводу фолу. І продовжуються робити номінальні гості, саме тому арбітри пішли переглядати вар. Якщо фол справді буде зафіксовано, то, звісно, гол не зарахують. Так, гол не було зараховано. Все-таки після перегляду відеоповтору арбітри зафіксували фол. Це перше порушення правил у пасиві Golden State.
Ось така прикрість для Golden State, для 69-го номера Віктора Кображенка. Його забитий м'яч не було зараховано, тож рахунок у нас залишається 2-2. І дистракшн в атаці. Так, фоли все ж таки Ігор Штомпель. Дмитро Штомпель далі вже зіграв в м'яч, а от цей фол було зафіксовано таким. Другий фол у пасиві дистракшн. Ну і, до речі, завершуючи розмову про програму туру у дивізіоні «Бронз», завершальний поєдинок, який ми сьогодні спостерігатимемо о 18:00, «Френдс Тім» проти «Софії Київ». Вихід Вічнавіч і Ігор Штомпель переправляє м'яч у ворота. На якусь частку секунди він випереджає Леонтовича і вибухає армія вболівальників ФК «Дистракшн». 3-2 вперше у цьому матчі. «Дистракшн» виривається уперед. На 25-й хвилині вдається це зробити номінальним гостям. І тепер уже жовто-синім потрібно щось екстраординарне вигадувати в атаці. А ось іще одне порушення правил. Третій фол. Третій фол у пасиві номінальних гостей. По свистку потрібно розіграти цей стандарт. Шинкарюк та Кображенко біля м'яча. Хто з них пробиватиме? Кображенко завдає ударом, а влучає у стінку. Леонтович. Леонтович вперед у напрямку Шинкарюка. Шинкарюк все-таки не зміг залишити м'яч у межах поля. Глущенко. Довгий пас виконує Леонтович. Леонтович невпевнено на виході грає, ледь не подарував він момент для Ігоря Штомпеля. І тим часом забиває Глущенко. Забиває Глущенко, але тепер уже представники Golden State вимагають перегляду вару. Вони вважають, що аут повинні були виконувати в останній ситуації саме вони. Ну що ж, у нас ще один перегляд вару. Поки що рахунок залишається 2-3. Чекаємо на вердикт.
що, там друга якась камера, блядь? Ти шукаєш, блядь? 100% відкрила матері. Так, у нас уже другий гол протягом другого тайму скасовується. Тепер уже ВАР зіграв на боці Golden State. Рахунок не стає 2-4. Цифри на табло залишаються 2-3. Можна грати у цьому епізоді, хоча Глущенку дісталося. Так, в тій спірній ситуації, все ж таки, арбітри вирішили, що останнім до м'яча доторкнувся саме гравець Distraction. Тому аут на користь. На користь Golden State мав бути, а зараз Тимофій Тітовський. Тітовський карає за помилку Ігоря Глущенка. Тітовський обігрує воротаря, в порожні ворота вже закотив він м'яч. 3-3. Ось це гол уже точно максимально легітимний. На 28-й хвилині рівновага у нашому матчі відновлюється. Переведення у напрямку Дмитра Штомпеля. Достатньо ще часу у цьому матчі залишається в обох команд, щоб спробувати вирвати перемогу. Федотов. Федотов прострілює. М'яч в руках у голкіпера Distraction опинився. А зараз Леонтович знову грає далеко за межами штрафного. В м'яч зіграв Леонтович. Ще раз нагадаю, що наступний поєдинок, який ми з вами спостерігатимемо, це ще один матч дивізіону «Бронз» – Святош проти Сокола. Святош, який минулих вихідних втратив лідерство в турнірній таблиці. Команда вже три матчі поспіль не перемагає, а Сокол навпаки минулого вікенду завоював першу звитягу у нинішньому сезоні. Тому нас із вами очікує ще один інтригуючий поєдинок в рамках цього туру у дивізіоні «Бронз». Кепкал. Кепкал м'яч втрачає на чужій половині. І ще один удар. Чи то пак навіть простріл. Там Кепкал намагався переправити м'яч у ворота. Трішки не дотягнувся до м'яча капітан. Так, а у нас, до речі, вже майже 40 глядачів наживо стежать за цим поєдинком. Є у нас 30 лайків, дякую. Давайте рухатися далі до наступної нашої мети. У 40 вподобайок під цією онлайн-трансляцією. 10 хвилин зіграли команди в другому таймі. І, зрештою, відбувається удар у цій атаці. Так, Distraction вдалося заволодіти перевагою в рахунку, але досить швидко. Вони і втратили цей гандикап. Ну, а тим часом пауза у нашій грі. Тайм-аут бере Golden State.
Повертаємося ми до поєдинку Golden State Destruction. Нічия 3-3. Результат такий максимально облаштує якраз конкурентів Destruction. Усі конкуренти будуть тільки задоволені таким підсумком, якщо Destruction втратить залікові бали. Destruction потрібна перемога, аби залишатися в гонці за чемпіонство повноцінно. Ну і Golden State, звісно, потрібна перемога, аби підніматися з дна турнірної таблиці. Грищенко. Грищенко втрачає все-таки м'яч. Федоров. Федоров підключає партнера. Залишається з м'ячем Destruction. Відкладений фол, вочевидь, буде зафіксовано. Так, відкладений фол для Destruction. І це, до речі, четверте порушення правил уже у номінальних гостей. Неприємна така цифра для команди Олексюка. Проходить стіночка і Ковриженко. В цій ситуації не зумів переграти кіпера. Більше того, навіть від самого Ковриженка м'яч виходить за межі поля. Штомпель. Дуже самовіддано лягає під м'яч Шинкарюк і заблокував він цей удар. Зворотня контратака. Грищенко! На кутовий вдалося перевести м'яч воротарю Destruction. Так, сьогодні без Олександра Потерайла, який творив дива у попередніх поєдинках, без нього Destruction пропускає уже тричі. При тому, що за всі попередні поєдинки команда сумарно пропустила тричі. Три пропущені за 4 матчі на нашому турнірі у Destruction. Звісно, якоїсь провини я не бачу у грі сьогоднішнього голкіпера Destruction. Інша справа, що Потерайло інколи просто неможливо щось творив. І навіть у безнадійних ситуаціях рятував свою команду. Зараз момент у Федорова, вихід віч-навіч. Федоров обіграв кіпера, але в ворота не влучає. Ще один шикарний момент у нашому матчі. 8 хвилин ще залишається у другому таймі. Штомпель грає на випередження. Ігор Штомпель. Ну і зрештою затягнув з ударом у цій ситуації. 13-й номер. Федотов теж вихід віч-навіч не реалізовує. Ось це так швидкості у нас у другому таймі. Момент на момент. Атака на атаку. Другий фол у пасиві Golden State. Ігор Штомпель. Дорошенко. Дорошенко не зумів продертися по флангу повз кількох суперників, але Destruction з м'ячем залишається. Неточний пас на Дорошенка. Підхоплює м'яч Денісов. Денісов не зумів Тітовського обіграти, але далі швиденько повертає м'яч собі. Щоправда, ненадовго. Денісов. Федоров. Дорошенко. В простій ситуації припускаються помилки. Просто дарує він м'яч опоненту. Штомпель зіграв на Федорова. Федоров намагається хитати суперника. Федоров помиляється при переведенні з одного флангу на інше. Зіграли 15! 5 хвилин до завершення цього протистояння. Чи побачимо ми все ж таки переможця? В цій парі поки що 3-3. Дмитро Штомпель. Штомпель стріляє значно вище воріт Леонтовича. Федотов.
удар з-під захисника. В цій ситуації Свириденко завдавав пострілу, але м'яч спокійно опинився в руках у кіпера. Свириденко на Федотова, і проти нього фолить Дмитро Штомполь. Фолить ще й на жовту картку. І це, до речі, п'ятий фол у пасиві Distraction. Все нормально, давайте. Ну що ж, жовто отримує Штомполь. Це друге попередження у нашому матчі. Федотов, що в першому таймі отримав жовту у складі Golden State. Зараз Соцкий. Соцкий! Зі штрафного! Як він прошиває стінку! І я розумію незадоволення, претензії з боку воротаря. ФК Distraction 4-3. Golden State знову попереду. То одна команда виривається вперед у рахунку, то інша. Але, звісно, Distraction ще зарано скидати з рахунків. Достатньо часу ще залишається до фінального свистка. Ну і крім того, Distraction уже на п'яти фолах. В першому таймі 10-метровий виконували саме номінальні гості. Тепер їм потрібно діяти обережніше. 3 хвилини ще залишається зіграти. Вільний удар буде на користь Distraction. Ось він шанс для Distraction. Шанс знову відновити паритет, уникнути дебютної поразки на нашому турнірі. Нагадаю, Distraction ще не програвав. Рудий та Глущенко біля м'яча. Скидка. Скидка не вдала. Рудий. Рудий пробиває все ж таки Рудий, але не влучає він у дальній кут. А тим часом пауза ще одна у нашому матчі. Тайм-аут для Distraction. Отже, Distraction перебудовується на гру 5 польових. Так, потрібна ось така гра ва-банк для Distraction. Залишається 1,5 хвилини на те, щоб відігратися та уникнути дебютної поразки. Удар Денісова над самісінькою дальньою дев'яткою, просвистів м'яч. Саме Денісов функції п'ятого польового виконує. Рудий. Рудий втрачає м'яч. Федотов його обікрав. Федотов розвертається і зберігає м'яч Федотов. Якомога довше намагаються жовто-сині тримати м'яч під контролем. Нагадаю, 5 фолів у Distraction. Федотов. Остання хвилина у нас розпочинається. Федотов. Двох суперників все-таки не обіграв. Рудий. І зараз ще одне перехоплення від Golden State. Контратака. Ковриженко. Ковриженко. Ковриженко повз ворота пробиває. А забий зараз 5-й гол. І, вочевидь, Golden State уже точно здобував би перемогу. Нерв гри уже досягає свого максимуму. Одна з останніх можливостей для Distraction. Денісов. Дмитро Штомпель. Час продовжує спливати для Distraction.
Денісов. Глущенко. Глущенко. Кутовий заробляє. А, даруйте, все ж таки відборіт. 16 секунд залишається. Тітовський. Тітовський. І тут Денісов насправді грає небезпечно. Тут ще й дісталося Тітовському. 6 секунд залишається. До того ж, аут. Аут на користь жовто-синіх. Чи встигнуть завдати удару? Штомпель та компанія. Удар відбувається. Все. Все. Леонтович фіксує м'яч уже після фінального свистка. Ось вона, перша несподіванка у звітному турі. У дивізіоні бронз Destruction зазнає першої поразки на теренах нашого турніру. Саме Golden State, команда з підвалин турнірної таблиці, спромоглася завдати Destruction першої невдачі. Так, 4-3. Ось такі підсумкові цифри на табло. Вітаємо Golden State з цією перемогою. Привітайте і ви, поставивши лайк під нашою онлайн-трансляцією. Далі будемо стежити за поєдинком Сокола та Святоша. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.